НКРКП встановлює, змінює, зменшує, збільшує тариф для використання ПрАТ Миколаївська ТЕЦ. Миколаївська ТЕЦ є ліцензіатом НКРКП, самостійно не встановлює, не переглядає і не змінює тарифи. Так само, як і на тому, на жаль, чи на щастя, не впливає міська влада. Тариф повинен бути економічно обґрунтованим. Тоді комунальне підприємство не повинно ходити і просити фінансової допомоги. А гроші, які заощаджують, в цьому процесі повинні відправлятися на енергоефективність та на зменшення втрат в будівлях і спорудах. Тоді платіжки будуть по-справжньому дешевими. Міська рада вирішила звернутися до прем'єр-міністра України щодо ситуації, яка склалася з нарахуванням визначення плати за теплову енергію та послуги централізованого теплопостачання. Текст звернення додається. Управління апарату Миколаївської міської ради направити звернення прем'єр-міністру України.